Незабаром до нас завітає професійне свято, яке так чи інакше стосується кожного з нас. Так, мова піде саме про День вчителя. А вам цікаво, що ж учні думають про своїх вчителів? Давайте запитаємо. Якими, на твою думку, якостями має бути наділений педагог? Нормальний, надійний, добрий. Менше домашніх завдань повинен задавати. Не лізти к ученикам. Хто твій улюблений вчитель і чому? Сивець Наталія Миколаївна. Чому він мій улюблений вчитель? Тому що вона небагато задає домашніх завдань. Іноді не дзвонила моїм родителям, тому про плохое поведення. Просто у мене вибору нету, кого більше ще вибрати. І все. Що ти можеш їй побажати на День вчителя? Щоб вона не йшла в школу. Вихідний? Да. А які твої улюблені вчителі і чому? Наталія Миколаївна, тому що вона добра і розуміє нас. А що ти можеш побажати своїм улюбленим вчителям? Здоров'я, успіхів, всього найкращого. Добра, щастя, багатства і здоров'я. Хто твій улюблений вчитель і чому? Свець Наталія Миколаївна, тому що вона розумна, справедлива і добре викладає свої предмети. Основи здоров'я, біологію і хімію. Як ти думаєш, що б вона зараз про тебе сказала? Не знаю, мабуть, вона, коли буде дивитися це, буде посміхатися. Що ти можеш їй побажати? Всього самого найкращого. Якими, на твою думку, якостями має бути наділений викладач? Щоб були справедливими, добрими, в міру добрими, також в міру веселими. Хто твій улюблений вчитель і чому? Норенко Людмила Миколаївна, викладає предмет інформатика. Вона мій улюблений вчитель, тому що з нею можна завжди про щось поговорити. А також вона дуже добра, весела і добре викладає свій предмет. Мені подобається урок математики Людмила Миколаївна Наренко. Тому що він, якщо хтось не зрозумів тему, він може повторити і все з нового розповісти. Да. Що ти побажаєш своєму улюбленому вчителю? Щастя, здоров'я і розумних учнів. А кому ти можеш подякувати за свої успіхи на сьогоднішній день і чому? Мабуть, всім вчителям. Кожний предмет має свою родзинку і допомагає мені вчитись та бути розумним. Хто твій улюблений вчитель і чому? Як такого улюбленого вчителя в мене нема. Кожний вчитель знає свою справу, мені подобаються всі. Що ти побажаєш улюбленим вчителям всім? Щастя, добра, доброї вдачі. Якими, на твою думку, якостями має бути наділений викладач? Він має, мабуть, бути і добрим, і суворим одночасно, тому що бувають різні учні, бувають з гарною дисципліною, а бувають не дуже. Тому я думаю, що і суворий, і добрий одночасно. Кому ти можеш подякувати за свої досягнення на сьогоднішній день? Я думаю, теж всім вчителям, тому що якщо б не було, наприклад, математики, то б я її не знала. Тому я думаю, всім вчителям за всі уроки. Що ти можеш побажати своїм улюбленим вчителям? Щастя, здоров'я, терпіння. І щоб Ірина Михайлівна нас довела до 11 класу і випустила нас. Якими, на твою думку, рисами має бути наділений викладач? Я думаю, що всі черти характеру вчителя в одному, і виходить якийсь спокійний вчитель, і він може добре розповісти тему. Хто твій улюблений вчитель і чому? Я думаю, всі, тому що у кожного вчителя є своя особливість, за допомогою якого я можу вчитися добре. Кому ти можеш подякувати за свої досягнення на сьогоднішній день? Всім вчителям, які в мене сьогодні викладають предмети, тому що сьогоднішні теми можуть бути особливі в житті.
Хто твій улюблений вчитель і чому? Наринко Людмила Миколаївна, тому що вона спокійна, завжди добра і ніколи не ругає нікого. Що ти побажаєш своєму улюбленому вчителю? Щоб вона була завжди така, як і зараз, і щоб її слухався Ваня. Дякую. Хто такий Ваня? Ваня – це її син. Хто твій улюблений вчитель і чому? Мої улюблені вчителі є всі, тому що кожен розказує тему ясно. Якими рисами характеру, на твою думку, має бути наділений ідеальний вчитель? Я думаю, що він має бути дуже добрим. Що б ти побажала своїм улюбленим вчителям? Я б побажала їм добра та гарних учнів. Як ти думаєш, якими рисами має бути наділений викладач? Він має бути добрим, але іноді суворим до своїх учнів і має бути спроможним їх навчити. Як ти думаєш, що б зараз про тебе сказав би твій наставник? Навіть не знаю, є дуже багато різних догадок, але мабуть, що я спокійний та добрий за свій матеріал. Хто твій улюблений вчитель і чому? Мені подобаються всі вчителі, тому що вони можуть наділяти своїх учнів по-особливому. Що б ти побажав своїм улюбленим вчителям? Добра, щастя та терплячості. Мій улюблений вчитель по природознавству, бо інколи на уроках буває смішно. Поспішна Наталія Васильівна. Що ти їй побажаєш на день вчителя? Щоб у неї було багато гарних учнів і щоб в неї все в житті теж було гарно. А хто твій улюблений вчитель і чому? Мій улюблений вчитель – це Наталія Петрівна і вчителька по математиці Денека Олена Анатолівна. Що ти можеш побажати своїм улюбленим вчителям? Щоб в них були такі класи на наступні роки, які не психовані, або не які кричать, або портять нерви. І ще я бажаю те, щоб в них побільше нервів було. Мій улюблений вчитель – це Наталя Петрівна Поспішина, тому що іноді з нею робимо якісь експерименти і буває на уроці смішно. Що ти можеш побажати своїй улюбленій вчительці? Щоб в неї були діти виховані, щоб вони їй не заважали. Хто твій улюблений вчитель і чому? Мій улюблений вчитель – це Наталя Ванина, тому що вона мене вчила 4 роки і чогось навчила. Так, писати, читати та рахувати приклади. Я ж побажаю щастя, здоров'я і успіхи в роботі. Хто твій улюблений викладач і чому? По трудовому навчанні. Олекса Валерій Миколаїв. Тому що він гарно розказує. Ми робили кухонні лопатки, літачки. Що ти можеш побажати своєму улюбленому вчителі? Успіхів в роботі. В мене дуже багато улюблених вчителів, але я дуже люблю урок фізри та англійської мови. Я думаю, це гарно виходить. Це Наталія Петрівна Кукушкіна і дідовець Валерій Михайлович. Я їм бажаю щастя, здоров'я, і щоб вони ніколи не злилися на своїх учнів. Як ти думаєш, що б про тебе сказав твій викладач? Я думаю, що я непогано займаюся англійською та фізкультурою, і що вони радуються, коли я приходжу до них на уроки. У мене всі улюблені вчителі, але найбільше мені подобається Наталія Іванівна, яка вчила мене з першого класу. Наталія Іванівна Сміян. Вона мене навчила писати, читати всього, щоб ми перейшли в середню школу. Я побажаю їх хороших учнів і всього найкращого. Хто твій улюблений вчитель і чому? Розкажи трохи про нього. Взагалі у мене 4 улюблених вчителя. Перше, це, звісно ж, Кукушкіна Наталія Петрівна. Друге, це дідовець Валерій Михайлович. Третє, Сміян Наталія Іванівна. А четверт – це моя люба мама Мишко Олена Миколаївна. Люблю їх всім серцем, бажаю всього найкращого. Що тобі найбільше подобається робити у школі? Їсти в столовій.
що ти можеш побажати своїм улюбленим вчителям? Щоб у них було більше терпіння, здоров'я, та щоб вони років так в 100 пішли на пенсію. Наталія Іванівна та дідовець Валерій Олександрович. Я йому можу побажати, щоб в нього було все здорове і щоб в нього терпіння було. А я хочу побажати їм більше терпіння, щоб у них все було хорошо, і хороші ученики, і здоров'я. Ну, у мене самий такий улюблений вчитель – це Надія Пилипівна Дубина. Ще вона якось тихо об'ясняє все, не кричить. Це предмет української мови. Ще я її вважаю хорошої роботи, щоб у неї все склалося з навчанням дітей. Ми приєднуємося до побажань. Від усього серця дякуємо вам за наші знання, за наші успіхи. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта – в наших серцях.